Мої вітання, слава Україні. Погода у нас дозволяє ще працювати в полі після тих дощів. Погодилося доволі ще суха погода. Ну, але вітряно. Сьогодні такий вітер з трактором хитає. Роблю другий сид по тих полях, де я вважаю, що тут є ущелья. Дане поле після озимої пшениці і планував тут посіяти город. Минулого року мав насіневу діляночку невелику, 25%. Трошки насіння зібрав. Ну, а мабуть, ще треба буде щось і докупити, тому що врожайність була слабенька, скажімо так, там 15 центнерів. Цей рік був не дуже сприятливий для гороху. Взагалі-то я мав намір тут зорати, але скажу так, сусід виорав, та поле горбисте, і тут глинка під верхом. На тих горбах, я думаю, вон буде видно. Тут краще не урати. От, але який рік я вже спостерігаю, що після пшениці все-таки падалиця є і смарагд не дуже то заробляє. Ну, але після пшениці або соя, ну, якщо я буду більше сіяти, то і горох буде, мабуть, то вже в посівах треба буде працювати грамідіцином. Так чи інакше працюється, так що то все забереться. Приглибив я смарагда. Вже пробував після сої. І там міряв. Ну, сьогодні вітряно, хотів би показати. То, так скажу, 30 плюс. Це не менше, як 30. І то повністю по всій ширині захвату. Там, де лапа йде, там він ще глибше є. От 6,5 кілометрів відчувається навантаження. Блокування. Земля трохи сухувата зверху, так що якби дощ пройшов, то ще б гірше було. Цього зробити вже б було нереально. Дуже твердо. Я тут перший слід робив мілко, другий, то ще по сухому дощів не було, то ледь-ледь. Ну а зараз сенсу навіть не бачу порати, як це два рази зрихлену, то краще ще раз зрихлити і хай вже буде без воронки. Як варіант, треба було взагалі лишити стерню, і що орати, то орати зараз. Ну, але ще раз кажу, дане поле, воно не... Вже тут не бажано, скажімо так, орати. Ходжу під кутом. Так краще буде розроблятися. Роман, так виходить, що працюємо на сусідніх полях. Дискує джокером на аксіоні. Завжди, коли є якийсь гарний матеріал, то вітер ніколи не дасть зняти.
Соня була. Це вже робота, мабуть, на зиму. Тут мала би бути яра пшениця. Ну і далі роблю другий слід після сої. І знову ж буде посіяно весною сої. Планово посіяти. Тут знову сої. Отже, буде кілька гектарів, кілька ділянок, де так виходить посіяти соя по сої. Один слід зробив, було твердо, без стрілок. Скільки то можливо було зробити на яку глибину, а то так, або болти зривало, або таку груду. Досить було твердо. Але вже після дощів виходить набагато краще. І тепер рахуємо, що ж таке краще зробити. Вигорати чи один раз зорати стерню, чи два рази працювати смарагдом. Зараз я приглибив, треба фари включати, листопад день короткий, 6,5 кілометрів. От. Ну, якщо порахувати солярку, то два сліди смарагдом, теоретично, практично, один раз в рад. Тобто про економію пального не буде вести мова. В даному випадку воно виходить так на так. Поговоримо про який кращий ефект буде горанки. Ну, скажімо так, зараз я за другим слідом. Можливо, не скрізь, не у всіх полях, ну, але 30 сантиметрів мало би бути. Це я вже говорю за весь зруханий пласт, не за проходом лаку. Там, можливо, набереться чуть більше. Скільки я ходив, ну, на жаль, сьогодні от вітряно, щось зняти на дворі не вийде, а працювати треба, бо погода може спортитись, погіршитися, і тоді вже буде замокро, буде заліплювати каток. Так що я вибрав більш-менш оптимальне значення. Тепер зверху вже за другим проходом, практично як після оранки, всі рештки зароблені. Тобто вони будуть розкладатися у верхньому шарі ґрунту. А плуг прикине їх на низ. Один момент. Друге, плуг, на яку би ми глибину не урали, навіть на тих 30 см, він буде робити, ну, якщо тут всю землю забрати, буде рівна площина. Міші зріжуть на одну, скажімо так, площину. Тут же ж смарагд рве, без самими лапами він рве землю, робить, скажімо, кожних 40 сантиметрів і зриває пласт. Тобто він тільки за лапами буде, а решта буде все розірвано. Так що, якщо я в більшості випадків колись урав, і глибина яка могла бути? Ну, 25-27. Можливо, 30 сантиметрів. Мало, може, треба було хоч би на 35, але потужності трактора на даний час не вистачає, щоб робити глибше, або це би було дуже
дуже поволі, не було б, не хватало би швидкості. Так, я вважаю, 6,5, 7. Попадає в таке поле, що тут ну, дуже тяжко, навіть не пробую включати більшу передачу. Уже одне поле робив, то там тут працює на С1, там йшло С2, 8,5 кілометрів можна було робити. Навіть при такій глибині. Так що це залежить від щільності ґрунту. Так що мені цікава ваша думка, хто як робить, хто як думає, що краще. Бо я, моя особиста думка, я її вискажу, що після сої, чи це буде знову соя посіяна, чи це буде інша культура, то тут сміло і відважно можна робити один чи два сліди смарагдом, і цього буде достатньо. Ось такий має вигляд поле після другого сліда обробітку глибшого, після сої і під сої. Практично всі рештки добре перемішані. Ну і все-таки попробуємо, яка у нас вийшла глибина. Одною рукою я отак проміраю. Звичайно, далі воно вже піде. Сантиметрів. Те, що я отак вільно запихаю однією рукою. І далі, в принципі, може ще і твердий шар є трохи, але от. Все-таки шуб лізе від однієї руки. Ну, двома руками я його вільно можу запхати. Тут все забуває, яка його довжина. 60 сантиметрів можна його запхати. На цей рік, я думаю, цілком достатньо. Зробив кілька гектарів таких, де я мав сумніви, чи верніше мав впевненість, що там щільна, є ущільнення, є тверда земля. А далі час покаже, треба робити той глибокий обробіток, чи не треба. І, мабуть, це вже буде завершальне відео з роботи, якоїсь роботи в полі технікою. Все вже зроблено, заплановане. Далі треба ставити техніку на зберігання. Думаєте, що і як поремонтувати. Отже, є робота, в принципі, і зимою. Всім всього доброго, до нових відео, до нових зустрічей.